Реконструкція моста «Праз Прип'ять» вийшла на фінішну прямую. Будівники приступили до укладки асфальтобетонного покриття. До повного завершення робіт залишається біля місяця. Але вже зараз можна констатувати, що обновлений мост буде більш надійним і довговічним. Масштаби зробленого оцінив Дмитрий Котов. Расколіна у железобетонній конструкції моста, який злучав Житковіч і Туров, з'явилася у снежні минулого года. Об'єкт признали аварійним і закрили для руху. Проблему транспортної логістики вирішили при допомозі понтонної переправи. Сьогодні за сутки її користуються біля 3000 автомобілістів. Для великогрузів дійнічає паром, здольний щодень перевозить до 100 одинок техніки. І все ж замінити таку значну для району транспортну артерію, як мост Праз Прип'ять, немагчимо. Будівники зробили усе, каб часової складаності не затягнулися надовго. У стиплый термин, это около 5 месяцев, проведена велизарная работа. Железобетонное коробчатое строение было взорвано, демонтировано, убрано с объекта. На этом месте появилось металлическое пролетное строение, которое в разы легче, долговечнее, надежнее, скажем так, тем, что того, что было. Будовники, архітектори, екологи і контролери амаль круглосуточно працюють на стратегічно значному об'єкті. Задача амбіціозна – завершити реконструкцію на початку листопада. Зараз роботи знаходяться на фінальній стадії. Будовники приступили до укладки дорожнього покриття. Після асфальт з'явиться на під'їзних путях до моста і розпочнеться установка бар'єрної огороджі. Фінальна кропка – електроосвітлення і добропорядкування прилягаючої території. Роботи завершаться 7 ноября по мосту. Движення пустяться то же, как планировали 7 ноября. Пока что идет опережение графика строительства буквально пару дней. Конечно, район, я думаю, и близлежащие районы ждут с нетерпением, когда откроется связующее транспортное звено между левым и правым берегом Припяти. После сдачи объекта у эксплуатацию распочнется разборка аварийного моста «Просож» на трассе М8. И он со жнивня закрыты для усих транспортных сродков. Побач будет побудован новый мост. До речи, подобный проект у нашей краине будет ожитевляться у першиню. Дмитрий Котов, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель».